Воротар київського «Динамо» Максим Коваль підтримав дітей, хворих на гемофілію. Під час підготовки до матчу «Динамо» з «Шахтарем» після одного з тренувань Максим знайшов час і приїхав на Грушевського 3, щоб поспілкуватись, побусити м'ячем, вручити подарунки особливим дітям. У такий спосіб відомий футболіст вирішив привернути увагу суспільства до проблем людей з уродженим дефіцитом факторів під час гортання крові і поліпшити для них якість державної медичної допомоги. Я сподіваюся, їм подобалося, дуже я знаю. І пусть вони знають, що вони можуть рахувати, що такий футбольний клуб, як «Динамо Київ», весь тренерський состав, ігроки, всі можуть, ну, всі готові допомогти в будь-який момент, пускай звертаються і... Вони будуть знати, що у нас є така підтримка, як футбольний клуб «Динамо Київ». В Україні 2657 гемофіліків, з них понад 6 сотень дітей. У Всеукраїнському товаристві гемофілії вважають, що за належного забезпечення медичними препаратами ці дітлахи можуть мати повноцінне життя і навіть займатися професійним спортом. Доусен, Англія, професіональний велосипедист. Це навіть треба додати. В армии больные гемофилией служат, в Израиле. То есть ведут обычный нормальный образ жизни. И потихоньку, к сожалению, потихоньку Украина наращивает обеспечение такими препаратами больной гемофилией. И мы больше и больше приближаемся к каким-то европейским стандартам. И параллельно мы стараемся наших, особенно молодых ребят, приближать к спорту, чтобы они понимали, что проблема гемофилии не является на сегодня проблемой для занятия спорта. 11-річний Роман – звичайний хлопчик, котрого батьки навчили правильно жити із невиліковним генетичним захворюванням. Головне – гарантоване термінове введення спеціального дороговартісного препарату у разі потреби. Він навчається у звичайній загальноосвітній київській школі, займається футболом під керівництвом Володимира Трояна і виступає за дитячу команду «Альбіна». Його дід – Михайло Вдовенко, відомий у минулому футболіст із Бородянки. Якщо ви в футболі не передасте правильно м'яч, то вся атака вона завалиться. Я у нього ще запитував, як правильно бити прямим ударом. Він мені також розказав. Просто футболом захоплюєшся? Чи, допустимо, якісь в тебе є якісь плани? Поки що захоплююся і, можливо, навіть стати футболістом. Ну, мені було приємно грати з такою великою людиною і легко, легко. Максим Коваль знає, як ставити перед собою мету і її досягати. Свого часу у Запорізькій футбольній школі йому довелося витягуватися, щоб набрати зросту, аби зайняти воротарську позицію. Тому й радить особливим діткам не здаватись і переборювати обставини. На турніки я витягував. По 30 хвилин кожен день. Ну, так би був би метр з кепка, так хоч 1,88 м. Все-таки в спорте очень важно, да, вот эта целеустремленность. И эти дети, они, допустим, сейчас приобщаются к футболу. Это хорошо. Главная цель в жизни. Если у тебя есть цель в жизни, то это очень хорошо. К этой цели надо идти. Зустріч дітей, хворих на гемофілію, з зіркою київського «Динамо» відбулася за сприяння офіційного фан-клубу. Під час заходу також була екскурсія стадіоном, в рамках якої чимало розповідалось про славетну 90-річну футбольну історію Києва. Буквально на днях был Всемирный день борьбы с гемофилией. Детки, вот они, к сожалению, болеют этой болезнью. К нам обратились с просьбой того, чтобы дети очень любят футбол, и они мечтали побывать на стадионе и мечтали пообщаться с настоящим футболистом. Я позвонил Максиму вчера, он сказал, то есть ответ был сразу, конечно же, да, я приеду. Вот тренировка, была утренняя тренировка, и Максим сразу после утренней тренировки приехал на стадион. И вот общается, играет в футбол с этими детьми, я думаю... Что пусть это им хотя бы в жизни немножко поможет, такой радостный момент. Ну, нам говорили, что возможно будет, и мы, конечно же, с нетерпением ждали. И наши ожидания не пропали, то есть все случилось, как должно было случиться. И дети крайне рады, и подростки наши крайне рады, потому что футбол в основном по телевизору. Наверное, придет время, когда будет достаточное количество таких препаратов, как нам надо, и наши дети... Подростки будут в мяч играть уверенней, вот, а не смотреть по телевизору футбол. И сейчас у них такая возможность есть. Я думаю, что они полностью сейчас отдадутся, пусть небольшому времени, но игре.